Thank you.
J'ai quand même son souhait.
Разломав шлем, короче, ще один, блядь, м'який буч. А, кстати, да, я шлем купил. Фу, не, все одно мне ебало. Нахуй. Такий дебил приятнуется там. Просто по 100 тычки. Через блок. Похуй еще. Коли у мене всього 300 хп під його фіолетом. Я не знаю, що тут робити, якщо ти в зелені, типа, одіти. Взагалі, типа, сосати просто. Типа, я сосу, ну я в сині, блядь. А що буде з зеленим? Реально, це посос просто. Посос за полтою. Не удалось, значит, хаотический бой не набрал минимальное количество. Идите нахуй. Серьезно, там было человек 6, а сколько минимум надо? Ясно. Понятно, блядь. Прекрасно, нахуй. Нахуй, блядь. Пиздец. Что скрижали не хочет продавать, блядь. Швидкості, незимості. Ну, незимості вже добу висіла, ніхто не продав. І, блядь, чи стойкості, чи що? Таке різниця, все одно. Травми, блядь, ці дауни, блядь, які бігають, мені травми, блядь, навішують, нахуй. Ну така степінь травми. Щас, блядь, навішує якийсь дебіл, блядь, травму зелену. Навіть зелена травма для мене це вже дуже хуйово. Якщо сіра, блядь, то це мені похуй, типа. Я, блядь, пішов на площу, мені... Ну, точніше, яснувся на площі, мені зразу її зняло. А зелена, блядь, я не можу копати, ніхуя не можу робити. Блять, раз можно написать. Угу. А, на ХП тоже не продали. Не, я просто хочу купить сирийский скрижаль, чтобы забыть про них. Ну, блять, 20 срібних это не серьезно, типа. Ну так я говорю, так вони ж все одно ти ж не можеш купити, тобі треба цей, все одно ж сірію купляти, так я маю на увазі, треба ж докупити цим же. Де мені? Сотрасу тепер не пивне.
Знаєш, що зараз? Не добралась це мінімальна кількість ігроків. Там 10 чоловік шикар. Та ну. Ні, вночі, звісно, я не жарю. Це що та пошляпка. Днем вроді набирається нормально. Я скільки? В 7 вечора нормально сходив. І в 9.30 я теж, ну, пройшли дні нормально вроді. Вечером, ну, не можна приїбатись. Вночі, так. Да. А зранку тим більше нікого немає. Та вночі жрать кас, це взагалі говно, блядь, тому що лазять нахуй всякі дарма, починають влазити, блядь, з своїх нор, нахуй, лазять там. Лазять по цьому, по матеріку, блядь. Це зв'язний слоник, я вспомнив. Це зв'язний слоник. Ти що думав? Смысле, ты про что говоришь? Так что ты говоришь, что навіть якщо отказываться, то нормально выходит? Да я ебал тоже копать, чувак, це полна хуйня. Це поки ти забіжиш до цього, до ебаного дауна за зельку, я маю на увазі. Поки підеш туди. Поки накопаєш цю мільйон цієї хуйні, блядь. Я теж легше відказатись просто, блядь, а потім сходити, я легше корусів там 5 штук уб'ю, блядь, і получу, блядь, 10 зразу, блядь, на шару. Або поношу ці єбучі букети, блядь, і теж получу там трохи. Бо це легше набагато, блядь. Копати цю хуйню, це так геймерно, я не знаю, блядь. Я люблю копати, ну ця хуйня, це просто гавно їбан. Це самий хуже вид копки. Та хочу.
Червоне вже тепер. Що ти спінгав? Ми нормально. Ми подождемо трохи, може з тим не доклюнемось. Что там за ивент Белагули, блядь? Белагули на сайте. Что там за ивент вид Белагули? Давай делай, Жека Вилка. Да лень, ты же у нас там ивентовщик. Ты ж с одной его делал, вообще нет. Чи ти позапрошли робив? Ну, да, таке що це. Хоча, якщо він легкий і ти знаєш відповіді, то включити. За що вам ділять? Це Майерс. Зараз що ти говорив? Майже одночасно. Ні, вже. Блін, тут. Андрій вийшов. Батьки теж кинули тебе. Чи ти в смислі? Чи я від мене сьогодні? Ну, родики, типа, його теж хотіли викинути. Кудись.
Ну, плюс він сам хотів. Андрея? Нет. Андрей послал сюда медсестры. Ну, я послал свои дредаки. А, ну с Валерой, типа. Не знаю. Я спасал раз, да, чё, типа, чё. Ну, ладно. Лол. Ну, базо мной био. Цей дебил. Все, я экспорт. Я сейчас... О, 20-й хуй, я уже знаю, что за ним. Не нахуй. Чувак остався, ну все. А він йде прямо на нього. Це чувак питався мене, типа, спасти. Він йде прямо на нього. Він його бачить, чувак, він його просто бачить. Все, ми прибув. Я питаюсь зірватися. Я тобі теж советую. У нас іншого шансу немає. Ну, якщо в того чувака десесів страйка нема, то не пізно. Ну все. Вешечка. Это нереально. Он просто за одну ульту просто трех повесил. Джейсон, ця хуйня, блядь, це просто контрацію селфки. Тому що ніхто не похиляється, якщо він буде ваншотить, знаєш. Це натофобія, то я знаю. Що в нього? Понятно. Дірстолпер. А, да, в нього лежачих він бачить. Ну це для Джейсона їба. Ясно, проти нас чого кинули 18-го левого кілера. Ми 2 20-х. Ну з нас по 19-й один. У мене теж мінус один, нормально. Ізі каточка. Що хочеш? Сейчас.